це був один з останніх ваших боїв, і ви там програли. Я після нього пробіг 20 кілометрів просто в нікуди. Отак. Я скористався допомогою дієтолога, плюс психолога. Якщо казати, що легко бути патріотом України, живучи у Львові, то дуже цікаво бути патріотом України і кримськотатарського народу, живучи в Одесі. Ви депутат. У вас є якась ідея з цього приводу? Якщо ми в своїх дітях не будемо розвивати іслам, то іслам від цього не постраждає. Постраждають наші діти. Якщо ми в дітях не будемо розвивати мову, то мова постраждає. Салям алейкум, вітаю, це проєкт «Обличчя вільного Криму». І перш ніж ми почнемо, закликаю вас підписатися, поставити вподобайку і написати нам коментар, бо це дуже допомагає в просуванні наших матеріалів. Сьогоднішній мій гість – достатньо популярний кримсько-татарський спортсмен і депутат Февзі Мамутов. Салям алейкум. Алейкум салям. Февзі Мамутов – відомий український та кримсько-татарський спортсмен, багаторазовий призер українських та міжнародних турнірів із греко-римської боротьби. Останню сутичку провів у 2019 році. У 2020-му остаточно закінчив спортивну кар'єру та почав волонтерську діяльність. У 2021-му став депутатом Одеської обласної ради. Ми в Одесі. Ми знаходимося в гостях у кримських татар Одещини в Кримсько-татарському волонтерському центрі. І у вас в центрі дуже багато такої маскувальної сітки. Розкажіть, чому? Перш ніж почати, хочу сказати «Хош келдiniz Хаджі Бей Шейрені». Саламус. Тут багато маскувальної сітки, тому що вже протягом 2 років, вже 2,5, волонтери в нашому центрі плетуть маскувальні сітки для Збройних сил України. Це одне з направлень нашої роботи. Наскільки я знаю, 5 днів в тижні сюди приходять. Так, 5 днів в тиждень, з понеділка по п'ятницю. І це вже... І це спочатку повномасштабного вторгнення, так. Напевно, що хотілося б почати з вашого шляху у спорті. І, безумовно, ваш цей шлях був дуже яскравим. Ви привезли в Україну не одну медаль, не одне переможне місце. І якщо навіть згадати, як вас зустрічали в аеропортах, наприклад, як це було в 2017 році, коли вас зустрічали, і наскільки я знаю, що журналісти, які приїхали зустрічати легкоатлетів, вони всі потім звернули прям свою увагу пристальну таку на вас. Це було, правда, яскраво. Дуже цікаво, з чого це почалось. В чому спорт? Життя в Севастополі, дитинство, школа і випадковість. Оці всі складові, які привели мене до спорту, це на початку це був переїзд в Севастополь і таке долучання до першого виду спорту, яким я займався ще в 2 класі. Це кікбоксинг, яким займався мій старший брат. Зараз вже його нема в живих. Ця вся історія закінчилась 3-м місцем на змаганнях у ваговій категорії 18 кг, коли на третє місце з 3 учасників в ваговій категорії, коли на перший я не встиг вдягнути форму, а на другий я пішов за водою з хлопцями, повернувся, а вже мій бій пройшов. І так я зайняв таке собі почесне 3-те місце. Потім почалась школа, і 6 вересня 99-го року я попав під дуже сильний дощ, повертаючись зі школи, і побачив відкриті двері. І там виявився зал боротьби, греко-римської боротьби. І так почався шлях. Якось з собою була форма з фізкультури. Хлопці бігали. Як це відбувалося? Ви зайшли, побачили, вам захотілося? Захотілося. Там в дитячому спорті це все форма гри.
а яка дитина не хоче пограти. І от почалось це тренування, почались програші на початковому етапі, і саме програш і невдача завжди затримує мене в якійсь діяльності, де потім все ж таки хочеться довести, по-перше, самому собі, що ти на щось здатен, і все ж таки переломити цей перелік невдач. Ну, тобто це було суто вашим рішенням, бо я знаю, що навіть мої знайомі деякі зараз в Криму віддають переважно своїх синів на боротьбу саме. Це була не батьківська ініціатива, це саме ви, правильно? Ні, батьківська ініціатива була в моєму житті в тому, щоб давати мені свободу. Угу. Я думаю, що у всьому. І за це я дуже вдячний їм обом. Ми з вами до початку цього інтерв'ю вже трохи поговорили. Я сказала, що звернула увагу на те, що в кримських татар дуже популярний такий від спорту, як греко-римська боротьба, або так бокс, і все в такому дусі. Але я не знаю так багато, наприклад, кримсько-татарських футболістів, баскетболістів і так далі. Чому, на вашу думку, це так? Я думаю, що це щось в тому числі генетичне, в тому плані, що у тюркських народів і взагалі у минулому у кочевників боротьба вона була такою культовою діяльністю, за допомогою якої чоловіки доводили свою силу. І я думаю, це досі залишається в нас. Що вам дав спорт? І чи допомагають вам ці скіли зараз по життю? Все. Спорт зробив з мене того, ким я є. Окрім якоїсь батьківського виховання, окрім такої національної ідентичності, інше все, звичайно, спорт, який давав мені можливість спілкуватись з іншими людьми і бачити інші народи. Коли я боровся з представниками Скандинавії, я завжди уявляв собі вікінга. Коли я боровся з представниками наприклад, Ірану, я завжди думав про Дарія і персидське військо. Це, може, вплинуло захопленість історією в якоїсь мірі, але наполегливість, небажання програвати, що, до речі, мені нещодавно мій дуже хороший друг сказав, що саме в політиці це працює не так. Що в політиці не соромно програвати. Але я поки не навчився. А в спорті чому соромно? В спорті страшно програвати. Це таке уявлення того, що це саме той етап, який тобі дасть наступний крок. І коли ти не робиш цей крок, то ти думаєш, що все закінчилось. І ти саме так маєш налаштовуватись. Ти не маєш думати про через одні змагання. От тут і зараз є певна задача. І ти її повинен виконати. І виконати добре, успішно. В 19-му році, мені здається, це було. Це був один з останніх ваших боїв, і ви там програли. Що це були за відчуття? Це був останній мій чемпіонат України, до якого я готувався, скидуючи вагу 8 кг. Я скористався допомогою дієтолога, плюс психолога. Тобто підготовка була, мабуть, найсерйознішою в житті. І, мабуть, це було помилкою. Тобто інколи тобі до певних відповідальних етапів в житті треба не дуже серйозно відноситись, щоб не створювати в собі той мандраж. Ну, це я кажу про свій характер особисто. І оця занадта відповідальність в передолімпійський рік, тоді 2019, наступного року повинна була статися Олімпіада в Токіо, вона теж не сталася через коронавірус.
І так, цей програш був для мене такий вражаючий. Я довго, мабуть, після нього оговтувався. Я після нього пробіг 20 кілометрів просто в нікуди, отак, щоб якось заглушити втомою свій, мабуть, біль. Отак я відношусь до поразок. Ви кажете, що у вас була просто колосальна підготовка. Чому? Ваш емоційний стан, ваш психологічний стан? У 18-му році помер мій батько. Я думаю, що він був одним з тих стимулів в житті, які я хотів, щоб він пишався мною. І в мене, мабуть, досі присутнє таке кримськотатарське слово «хопайлях», те, що мені потрібно, щоб в моєї діяльності були глядачі. І я хочу, мені це потрібно. І от батько був тою людиною, який знав не тільки прізвища моїх суперників, а який знав, скільки кілограм скидував той чи інший суперник. І він дуже серйозно відносився до моїх поразок. Це був момент, коли я в якомусь там 2011 році поїхав на чемпіонат України, зайняв на ньому 3-е місце і повернувся додому з цією медаллю. І він каже, а я ще трошки радів цьому, що медаль-то все ж таки є. Він каже, а навіщо ти цю железячку привіз додому? От в такому плані. Але це не тому, що він критикував. От коли я казав, що я все через поразку я зав'язую зі спортом, він казав окей. Коли я казав, що я повертаюсь, таке небагато разів було, таке було там 2 рази, мабуть. Коли я казав, що я повертаюсь у спорт, але це було там 3 дні перерви. Він казав, що окей, і завжди так. Коли не стало батька, у вас що, було відчуття, що у вас більше у вашої діяльності немає глядача? Я можу привести приклад. Я поїхав, колись боровся за контрактом за німецький клуб КСВ Віттен. І поїхав вже після його смерті на змагання туди, в Німеччину, виграв сутичку і не відчув того емоційного заряду, того задоволення від перемоги. І я зрозумів, що якось нема з ким розділити цю перемогу. Звісно, є вболівальники, є глядачі і так далі, але отак, щоб просто розділити. Якось в цьому плані це зіграло певну роль, я думаю. Все ж таки ви лишаєте спорт. І коли лишаєте спорт, ви не йдете і не стаєте, умовно, там, тренером, так? І зараз перед нами сидить політик. Чому? Чому саме політика? Я думаю, знов випадок. Але з певними поясненнями, тому що ми йдемо по певному шляху і не може з впевненістю сказати про те, що його буде чекати завтра. Він все робить для того, щоб завтрашня його картинка навколо нього подобалась йому. Але не завжди так відбувається. В 2020 році почався коронавірус, закінчився спорт, не можна виходити на вулицю і так далі. Повертався з магазину, з супермаркету. Купив продуктів і побачив жінку, яка сиділа, просила їсти їжу. Віддав їй буханку хліба і приїхав додому і в чат написав, що нам, з хлопцями в нас був чат тут в Одесі, написав, що треба знайти кримських татар, яким, можливо, потрібна допомога. Ми поїхали в АТБ, набрали там купу якихось продуктів, зробили набори продуктові і поїхали по людях.
запитати, по-перше, як вони це переживають, а по-друге, зробити, з пустими руками не поїдеш, то є продуктові набори, поїхали. Там наступний крок – це допомога лікарні. Ми написали певний проєкт. Тут в Одесі є люди, які все ж таки казали нам про створення громадської організації і так далі. І дуже підтримували в цьому. Я спробував на 3 години записатись на лекцію по написанню грантових проєктів. Паралельно з навчанням вже написав один з грантових проєктів, який мені підкоригували, ті, хто мені наставляв це. І ми написали, якщо не помиляюсь, тоді був фонд відродження, і ми для нашої інфекційної лікарні надали певні медичні прилади. Оце були перші кроки, з цього почалась громадська діяльність, а потім вже це переросло якось в балотування в місцеву раду, і пройшли вибори, отак прийшов мандат. Коли ви поїхали з Криму остаточно? В 2014 році. Ви більше не були там після 2014-го? Я був на похоронах батька. В 2014 році це теж трошки пов'язано зі спортом, тому що, в принципі, до 2020 року в моєму житті більшість подій пов'язана зі спортом. Це був вже все, виходить, анексія, навіть вдалося побувати на тому мітингу 26 лютого. І в спортивній формі, як завжди, Україна, я приходжу до спортивної школи. І мені пропонують, щоб хоча б без символіки української я тренувався. Все, на цьому закінчились мої відносини з дитячо-юнацькою спортивною школою міста Севастополя, але не закінчились відносини з тренерами, які цей увесь шлях мені були поряд зі мною, підтримували. І я підійшов до тренера і сказав, що я переїжджаю. Він сказав, що він не сумнівався, що я так зроблю. Як вам вдалося там зберегти оцю свою ідентичність і все ж таки залишитись громадянином своєї країни? Бо ми ж всі знаємо, що Севастополь, він трошечки все одно відрізнявся від інших міст Криму. Він був таким прям дуже русифікованим. І Росія туди вкладала дуже багато ресурсу. Як ви в собі це зберегли? Протягом всього життя я виступав в спортивній формі, де був герб України. В 2009 році я підписав контракт зі Збройними силами, з ЦСК, Центральний спортивний клуб армії, де є присяга українському народові. В мого батька, який дав мені виховання, русофобія була максимальна. Ідентичність про кримсько-татарську, напевно, я жив в Севастополі, і в мене не було шансу розчаруватись в кримсько-татарських політиках, тому що я їх не знав. І в мене не було навіть прикладів, коли дізнатись про щось негативне, а пишатись їх досягненнями я теж не дуже міг, тому що я просто не знав. Да. І це мене привело у діяльність в кримсько-татарському полі. Українськість, а це ж про справедливість. Це ж ми жили в рамках української держави. Угу. Прийшов загарбник, забрав шматок землі. Тут дуже важко не зрозуміти це і не прийняти таке рішення. У вас у сім'ї 4, і одного вашого брата нещодавно в Криму затримали. Чи можете ви розказати цю історію? 5 березня о 5 ранку прийшла новина, коли Ільяс, мій племінник, сказав мені, що в домі брата проводиться обшук. Ільяс – це його син. Так, обшук був, як завжди, в Криму такий нахабний, з виламуванням дверей і з автоматами,
які були направлені на дітей в родині, з підкиданням певної забороненої в Росії літератури. І це привнесло певні зміни в життя родини в Криму і в життя наше тут. Це певні емоції, хвилювання. Але ми розуміємо, що зараз більша частина нашого народу знаходиться там в полоні. Ну, інакше це не можна назвати. Територія анексована, народ в полоні. І, на жаль, ми знаходимося в такому положенні. Це якась стаття в звинуваченні так, тероризм. І сьогодні з кожного міжнародного майданчика, з кожного там інтерв'ю треба використовувати цю можливість, щоб на весь світ казати про це, що у кримськотатарського народу вже занадто багато політв'язнів, починаючи з заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова, закінчуючи всіма політв'язнями, які утримуються в тюрмі. І ми ж бачимо, які там строки. 17-19 років. Це все дійсно вигадані якісь умовні цифри, які просто змінюють долю людей. І змінюють долі не тільки окремих людей, але й їх родин, їх близьких. І у цьому вся Росія. У цьому відображення всього нашого ворога. А є сподівання, що їх звільнять? Деокупація Криму. Тільки деокупація Криму і потім вже Гаага і вже політично, дипломатично з тих територій зсередини Росії, тому що після вироків їх же перевозять на територію Росії. Так. Це великий пласт роботи, який нас очікує після деокупації. Деокупували, наприклад, Крим. Питання реінтеграції. Десь досвід Хорватії, десь досвід в сучасному світі, зовсім інші об'єми інформації, зовсім інші можливості обміну досвідом, долучання якихось міжнародних експертів навіть з процесу деокупації і створення в Україні позитивної економічної такої атмосфери, яка надасть можливість тим людям, які там чекають Україну, чи є люди, яким в якоїсь мірі байдуже, щоб їх притягувала ідея жити в Україні. І плюс ті люди, які там якось співпрацювали в тій чи іншій мірі, треба буде, оця стратегія деокупації ще коригуватись, розроблятись. І Україна має зрозуміти, що іншого виходу визволення наших, Україна, мабуть, і розуміє, що іншого виходу визволення наших людей з цього полону нема. І ми маємо зрозуміти, що ми ще дуже багато зусиль маємо докласти до повернення своїх територій. І окрім як нам з вами, це не може так бути цікаво нікому, тому що там наш дім, і наш дім є в полоні. Як ми бачимо, є ще одне бачення, там, території окей, але є ще доля самих представників народу нашого, де люди більш спроможні повинні зараз інвестувати в те, щоб підвищувати якість нашої молоді, якість їх освіти, якість їх обізнаності, якість їх громадської позиції, мабуть. Зараз в організації вас більше, ніж 100 осіб. Це тільки волонтерів і працівників, правильно? Скільки було на початку? З чого починалась ця організація? З чого все починалось? Та з дружньої атмосфери і з надійних людей поряд, які
підтримували і давали ідеї. Ці ідеї були про людей, про єдність. І саме це спонукало якось масштабувати це все. Ми ж дорослі люди, гратись в якісь там 5 продуктових наборів – це не камільфо. Чогось хочеться масштабнішого. І сьогодні так до нашої організації долучаються більш ніж 100 людей. Це не тільки кримські татари, це одесити дуже різних національностей. І це все про таку собі національну політичну націю. От тут таке утворення політичної нації, де є болгари, де є українці, кримські татари, євреї і так далі. І вони всі зібрані так під нашим логотипом, де присутня тамга кримсько-татарського народу, прапор кримсько-татарського народу. Але вони зібрані ще й навколо ідеї української єдності. Дуже багато ініціатив, які там народжуються тут, вони підтримуються. Моя ініціатива підтримується всіма людьми, але ж їх ініціативи, їх ідеї теж народжуються, втілюються в життя. І саме це робить цю всю діяльність помітною. Ще один важливий фактор – те, що дуже багато з нас, людей уважних, які помічають зміну настрою, коли ти знаходишся просто в колективі, якому, мабуть, не дуже важливо, що з тобою трапилось, чому в тебе поганий настрій, ти не дуже довго затримаєшся в цьому колективі. В нас така родинна атмосфера. Так, я дуже сподівався, що ви сьогодні це побачите. На яку цінність ви всі об'єднуєтесь? В мене нема відповіді на це питання поки що. Я навіть не думав про це. Це тотальна доброта, це не завжди так. Інколи бувають спори, інколи бувають і крики, інколи бувають розчарування. Але це все тримається на бажанні всіх масштабуватись, на бажанні всіх зростати і бути поряд один з одним під час цього зросту. Тому що певний шлях, який ти йдеш, важливо, щоб поряд були люди, яким ти довіряєш. З новими людьми, яких ти там узнав вчора, дуже важко повністю з закритими очима довіритись і починати якийсь шлях. У вас немає такого, так як ви голова все ж таки цієї організації, що ви когось розчаруєте, наприклад? Бо ми ж розуміємо, брати відповідальність за стількох людей – це дуже важко. У вас не було такого, що от раптом ви з чимось не впораєтесь? Що тоді? Це в першу чергу розчарування перед самим собою. Боюсь, звичайно боюсь. Тому що люди, які поряд зі мною, вони максимально докладають зусиль для того, щоб в нас все виходило. Всі наші проєкти були успішними, щоб ми зробили максимально ефективно і якісно втілили в життя будь-яку здорову ідею. Я знаю цікаву історію про одного члена вашої команди. Його звати Алім, і він фактично до вас прийшов з вулиці. Чи можете ви розказати цю історію, як він до вас потрапив? Історія дійсно цікава. Це був такий виклик, я думаю, в нашому житті. Коли одного дня, вже, мабуть, 1,5 роки тому, мені одна людина переслала якийсь з якогось телеграм-каналу публікацію про те, що під якимось магазином в місті Одеса сидить людина,
яка називає себе кримським татарином. Потім мені подзвонила інша людина, мені вже подзвонила людина з Болгарії і так далі. Ну, тобто 3-4 дзвінки, потім ми з'ясували, де, під яким самим магазином. І вночі ми поїхали, забрали його. Ми запитали, чи він дійсно кримський татарин. Ми запитали, і він був на милицях. Ми привезли його в волонтерський центр, нагодували і сказали, що завтра вже будемо розмовляти. З'ясували, що дійсно він потребує заміни 2 суглобів, потребує там, певної допомоги по документам. І щось в мене встала в голові ще одна задача, що треба це зробити. Ми усім колективом зібрались і почали цей шлях. Ну і він успішний, слава Богу. В нас це вийшло. Є 2 ступінь інвалідності. Ми вже доставили в Німеччину, в Берлін, Аліма. І він зараз там на лікуванні? Так, він зараз там на лікуванні. Вже 1 операція пройшла. Успішно. І він зараз реабілітується і чекає на заміну 2-го суглобу. От. В цій історії навіть було присутнє парі біля одного дуже відомого тенісного столу. Людина мені сказала, що це неможливо, тому що ця людина не військовослужбовець, і ні за якою програмою ми його туди не відправимо. І є проблемою зробити інвалідність і так далі. Але ні, все, ну, якщо людина не може ходити, то завдяки певним аналізам, результатам можна набувати такій людині інвалідність. Чому ви все ж таки це зробили? Ми потрошки допомагаємо всім, кого бачимо, кому можемо допомогти, кому ми спроможні допомогти. Але саме тут якась особлива ситуація, особливе торкання. І є ще момент, що я не бачив кримських татар, які на вулиці. Тому що один з випадків на початку шляху нашої організації був такий, що ми дізнались про родину, дізнались з Києва, що в Одеській області є родина. Жінка, кримська татарка з 3 синами і з чоловіком живуть на орендованому житлі, в орендованому житлі і просять допомоги. І ми, зібравши фітр Садаха тут, в Одесі, купили їй будинок. Коли до тебе приходить якась особиста проблема, яку ти хоч якось можеш вирішити адвокацією, можеш вирішити фандрайзингом, можеш вирішити як завгодно, але можеш, то треба її вирішувати. Це ж певна задача, яку тобі ставить життя. І ти на неї можеш відповісти, закривши очі, а можеш інакше. Я чекаю від нашої молоді того, що вони будуть брати приклад з таких історій. Чекаю того, що наше попереднє покоління, старше покоління будуть стимулювати молодь і підтримувати їх в подібних ініціативах. І це не тільки допомога, це може бути втілення ідей навіть. На кожному етапі в кримськотатарського народу є якісь свої виклики і свої ідеї. В чому вона полягає прямо зараз, на ваш погляд? Національна ідея кримських татар? Об'єднуюча якась. Я не буду називати це національною ідеєю, просто така об'єднуюча ідея кримських татар. Одна з них 100% збереження мови. Це те, що нас зараз об'єднує в будь-якому куточку світу. Тому що зараз кримські татари живуть по Європі, кримські татари живуть в Америці, в Криму, на материковій частині України. І у кожного кримського татарина різні думки, різні погляди.
Збереження мови – це є така теж, колись я почув одну думку, в ній є сенс. Ми зараз будемо торкатись ісламу. Якщо ми в своїх дітях не будемо розвивати іслам, то іслам від цього не постраждає. Постраждають наші діти. Якщо ми в дітях не будемо розвивати мову, то мова постраждає. І цей фактор – один з компонентів національної ідеї. Друге – допомога в набутті перемоги України. Це теж національна ідея, тому що саме в рамках української держави національна територіальна автономія кримських татар допоможе зберегти нашу ідентичність на довший строк. Я знаю, що ви дуже багато гуманітарної допомоги привозите саме з Європи. І мені здається, що на це повпливало те, що ви трошечки пожили в різних країнах Європи. У вас там, мені так здається, що це працюють ваші теплі зв'язки все ж таки, бо вам довіряють, вас знають. Тут можете сказати так чи ні. І дуже цікаво, коли ви сказали про мову. Я тут підписуюсь під кожним словом і теж вважаю, що мова є головним маркером ідентичності. Чи вивчали ви мови тих країн, в яких ви жили? Теплі зв'язки, так, дійсно. Дуже багато в минулому спортсменів з різних країн. Вони дуже переймаються проблемою України. І країни Балтії, наприклад, в них присутня русофобія. І в них присутня любов до волевиявлення української нації та воля до боротьби. І хлопці, яких я знав там, вони теж за час цієї війни багато зробили для наших логістичних питань. Німеччина, Норвегія – це все країни, Британія – це все країни, з якої ми отримували і отримуємо гуманітарну допомогу. І це в тому числі завдяки знайомствам з минулого спортивного життя. Але є і нові знайомства. І вони ростуть. Реально за час війни у нас, я думаю, телефонна книжка збільшилась як у вас, так і тут. Дуже багато нових знайомств, якихось навіть набагато цікавіших, ніж в ті відносно спокійні часи. Чи цікавився я мовами? Єдина країна, де я намагався вивчити і трошки навіть вже почав розуміти, це Латвія. Мені інколи здавалось, що ті люди, те оточення, яке було в мене, коли я прибував в Латвії, вони дуже на нас схожі, на кримських татар. В плані відношення до ідеї приходу до них руського миру. От небажання і готовність боротися. І цей фактор вплинув на велику мою повагу до них, до їх боротьби в часи розпаду Радянського Союзу. І плюс до їх мови. І бажання. У них ця історія з паспортом. Бажання. Оця історія з паспортом, наприклад, це ж дуже крутий кейс. Коли ти не знаєш мови, коли ти не знаєш історії, тобі видають паспорт не громадянина. Навіть якщо ти народився. Навіть якщо твоя мама народилась там, і ти, і там ще 3 покоління. Це спротив радянщині, яка вже викоріняється там. Мені здається, не так багато там людей, які на сьогодні погано знають мову або історію. Все ж таки Балтійські країни, вони в цьому сенсі дуже, дуже ціннісні. В Латвії є регіони, де так, я знаю про цей російський вплив, але все ж таки домінуюча більшість там людей свідома. Ви 10 років були військовослужбовцем. Чи думали ви під час вже повномасштабного вторгнення повернутися на службу?
Єдиний момент, коли я думав про те, щоб піти у військо на війну, це був початок війни у 2014 році, коли я ще був спортсменом і коли я був військовослужбовцем спортивного клубу армії. Тоді зупинився, продовжив спортивну кар'єру. Сьогодні маю велику і ефективну команду, яка виконує великий об'єм роботи з надання допомоги Збройним силам України. І є розуміння, що команда і вся ця робота без моєї присутності розвалиться. Поки система на такому етапі. Коли я побачу людину, яка може мене замінити, і ця вся команда буде працювати, то є вирогідність, що я опинюсь у війську. Ну, а що такого у вас є, чого немає в людей навколо вас? Яких таких рис? Мабуть, вміння мотивувати і вміння спонукати до дій тих людей і тримати командний дух. Це те, чому навчає спорт, а поряд зі мною в моїй команді поки нема такої людини. Одесу останнім часом дуже активно обстрілюють. А що змушує особисто вас, ваших колег, людей, які приходять сюди кожного дня волонтерити, і, власне, людей, які тут залишаються жити, бути в своєму місті? За цей час Одеса побачила дуже багато переселенців. З Херсонщини, з Миколаївщини. Якщо можна так сказати, Одеса розбавилась певним новим населенням з більш постраждалих регіонів. Так само з Донбасу, так само навіть з Дніпропетровщини. Це район Марганця, Нікополя. І тут навіть в нашому волонтерському центрі є багато переселенців. Волонтерство – це про ідею, це про бажання допомогти Збройним силам в набутті перемоги. І це певний виклик. Це відповідь на питання, що змушує людей залишатись тут. Люди не завжди люблять здаватись. І коли ти 1,5 роки присвятив волонтерству, дуже важко тобі розвернутися, поїхати і потім бути на зв'язку з тими людьми, які тут продовжують це робити. І тому в нас в організації, в тих організаціях, які я бачу навколо, зменшення людей нема. Чи організація закривається в принципі, чи якщо вона працює і функціонує, то в ній людей тільки додається. Українізація міста Одеси з першими пострілами 24 лютого 2022 року відбулася. Угу. Перед цим був марш єдності 20 лютого. Так, я пам'ятаю це. І я в своїй голові дуже хвилювався, тому що мені Одеса в якоїсь мірі інколи нагадувала Севастополь. Є дуже багато спільного в цих містах. Є дуже багато монументів і постатей, які і в тому місті, в Севастополі, і тут шанувались. Це змінилось. 20 лютого вийшло на марш єдності набагато більше людей, ніж я очікував. Цей фактор дав і мені певного натхнення, що я все ж таки живу в українському місті. І якщо казати, що легко бути патріотом України, живучи у Львові, то дуже цікаво бути патріотом України і кримськотатарського народу, живучи в Одесі. Я, до речі, ці зміни помітила, навіть враховуючи те, що я не живу в Одесі. Коли я приїхала і на місці, де був пам'ятник Єкатерині, я побачила український стяг. Це було дуже красиво.
І мені здавалося, що от Одеса, вона взагалі якась інша тепер. Ми всі інші. З початком повномасштабного вторгнення ми всі стали іншими. Нам трошки важче було зрозуміти, тому що для нас війна почалась, я маю на увазі кримчан, кримських татар, людей, які проживали на Донбасі. Для нас війна почалась 10 років тому. Багато громадян України відчули війну і зрозуміли війну тільки 24 лютого. Так, але Це мені факт. здається, зараз ми, знаєте, ніби повертаємось назад. Це тому, що ми спринтери. Ми не стаєри, які можуть довго відчувати необхідність боротись. На початку всі були заряджені, але люди втомлюються. Воїни. Найцікавіше, що якщо розмовляєш з воїнами, які на фронті, ми інколи їздимо на фронт, і там менше чутно фрази, що я втомився від війни, ніж тут. Так, це правда. Це можна осуджувати, засуджувати, можна як завгодно до цього відноситись, але це не дивно. Це люди. І той факт, що людям інколи, коли навколо нема зброї, нема окопів, навколо нема... Є просто от місто, в якому ми ходимо, п'ємо каву, чимось цікавимось, але в тебе бам і закритий аеропорт. Ти не можеш кудись поїхати. Розуміння, що є війна, від цього розуміння люди втомлюються, і вони мають на це право. Казати про те, що вони повинні в цій втомі перебути день, два, три, потім зібратись і знов щось робити, це теж присутній цей факт. Але що вони мають право інколи сказати, що вони втомлюються від війни. Ніхто не забирає у людини право відчувати різні емоції. Але ми не можемо, мені здається, дозволити собі втомитися і більше не збиратися. Мені здається, що якщо ми втомимось, не зберемося в якийсь момент, не об'єднаємося знову, то це питання нашого майбутнього. Його просто не буде. Пам'ятаєте, як було в час війни, коли різні так звані інфоповоди, вони збуджували країну більш емоційно і більш ефективно діяти? Деокупація Херсону, Харківщини, потоплення Москви. І так само негативні фактори. Ці картини, які відкрились після деокупації Бучі, і розстріл Олександра Мацієвського. Це та історія, де наш воїн сказав «Слава Україні» і його розстріляли. Так. Оці всі фактори, вони якось навіть на волонтерських центрах відчувалось те, як люди активніше працюють, більш адреналіново, з більшим адреналіном приходять до справи. Адреналін – це те, що може бути як позитивний, так і негативний, він впливає на оце зібратись. Вже довгий період часу відбувається стагнація на фронті. На самому фронті, звичайно, хлопцям нема часу, коли перебувати у втомі, у занепаді і так далі. Лідери думок повинні спонукати до дії певні верстви населення. Всіх. Кожен в своєму напрямку. Ви депутат. У вас є якась ідея з цього приводу? Як ви будете це робити? Чи робите? Робимо. І долучаємо молодь. І нещодавно розпочалась ця історія з дронами, коли ми долучили молодь, коли ми просимо всіх долучатись донатами. До речі, я думаю, що
більш ніж 1,5 роки ми пропрацювали без донатів. Ми не збирали донати. Зараз останнім часом ми зібрали донатів на 5 машин і на дрони. В нас вийде окремий сюжет про дрони, але розкажіть, будь ласка, і зараз, що це за ініціатива, коли вона розпочалась? Ми інколи збираємось і думаємо, що ще зробити. І тут одного разу один з наших колег встає і малює на дошці 3 букви – ДВД. Щось таке незрозуміле, але потім він каже, зараз поясню, дрон вихідного дня. І у цих 3 словах все зрозуміло, але потім вже на цей скелет ми наліпили спонукання до дії молоді. Є дуже багато молодих людей, які хочуть себе якось долучити. Бути причетним якось. Бути причетними. Хочуть, щоб їх долучили, знову ж таки. Тому що ми ж знаємо, що люди не всі ініціативні, не всі можуть самі щось зробити, вигадати і так далі. І от з цього почалась ця ідея. Субота, неділя, є люди, які працюють з понеділка по п'ятницю. Почали збирати і, якщо не помиляюсь, самий початок цієї історії, я тоді перебував в Києві, навіть ми тоді бачились, і тоді за добу зібралось 260 тисяч гривень. І для мене це було взагалі дивовижно. Це продовжується, буде продовжуватись, правильно я розумію? Це найцікавіше і найкраще, що це не тільки продовжується, це ще, знову ж таки, масштабується. Тобто, якщо нас дивляться люди з Одеси, а вони можуть приходити у вихідні в ваш центр і допомагати хлопцям збирати ці дрони. А взагалі ми, напевно, що залишимо під цим відео посилання на банку. Тож, якщо хтось захоче долучитися... Будемо вдячні. Завершуючи, це питання я задаю всім. Ваше місце сили в Криму, де воно? Місце сили? Я думаю, Крим для мене особисто – це щось про емоції, щось про сентиментальність. Це такі місця, як могила батька, дім, де жива мама. А інші, якщо казати про особисту психологічну якусь підготовку, наповненість чи вміння наповнюватись, це все в голові. І тому місце сили там, де я є, де б я не був. В Одесі, в Сімферополі, в Севастополі, в Судаку, в Києві. Вміння наповнювати себе, збиратись задля роботи, задля продуктивності. Якось так.